Селям алейкум. В етері телеканалу АТР програма «Бугунь». Сьогодні мене звати Айдер Муждабаєв. Нашим гостем сьогодні буде і вже є народний депутат Олексій Гончаренко. Олексію, привіт, друже. Привіт, вітаю тебе. Алейкум салям. Це круто вже розмовляєш кримською мовою, що я хочу сказати. Ну, Я хочу, знаєш, намагаюсь. ну, звісно, я хочу почати з ситуації на Херсонщині. Так, ну зрозуміло, що Путін там оголосив воєнний стан в окупованих регіонах України, частково окупованих, і в прикордонних там якась напруженість оголосив в російських регіонах. Ну, це все зрозуміло. А ситуацію в Херсоні ну місцеві описують як метушня. Тобто, що на твою думку, ти дуже, ну я знаю, що ти все знаєш, що ти тільки можна знати і говорити. Що там відбувається і про що це свідчить? Ну, мітушня це найкраща, напевно, характеристика. Ну, свідчить про наступне: українські збройні сили продовжують наближатися до Херсона і продовжують руйнувати логістику російського окупаційного угрупування на правому березі Дніпра. Виходячи з цих двох водних, то російське угрупування в надзвичайно складному становищі знаходиться. Вони зараз почали робити оці рухи щодо евакуація, не евакуація, щось там якась часткова евакуація. Не дуже зрозуміло насправді, що вони цим намагаються прикрити, чи то свій відхід, чи то прикритися українськими громадянами від українських же збройних сил. Це абсолютно тактика їхня терористична живого щита. Вони її люблять і використовують. Тому очевидно, що ми наближаємось до моменту, коли в нас є хороший шанс отримати жест доброї волі по Херсону. Звичайно, ніхто не скаже, чи це відбудеться, чи ні. Ну тобто, ми не Нострадамуси, і тут тільки треба сподіватися на ЗСУ, допомагати ЗСУ, молитися за них, а вони зроблять свою роботу. Однак ситуація в них дійсно надскладна. Це вже визнає цей їхній м'ясник Суровікін, який там виходить, розповідає, що в нас тут все складно. І ну а для них це Херсон це принципово з точки зору політичної, тому що це єдиний обласний центр, окупований Росією. Нагадаю, що Маріуполь, який вони ну просто знищили і після того окупували, обласним центром ніколи не був і не є. І тимчасовим центром Донецької області адміністративним є місто Краматорськ, до якого ворог точно вже не дійде. А як ти думаєш, навіщо взагалі фюрер російський призначив цього персонажа, який ну просто, ну ти сам оцінює, що це за людина чи не людина, і навіщо йому потрібна була ця фігура, якої раніше не існувала, ця посада керівника спецоперацією так звану? Що це за трюк такий путінський? Цікаво, є різні варіанти. Ну, по-перше, очевидно, що Путін поступово це вже не той Путін, який він був до 24 лютого. Я не впевнений, що його вже можна назвати абсолютним монархом в Росії. І очевидно, що ця група Пригожин, Кадиров, якісь там ФСБшники, вони відіграють все більшу і більшу роль. І Суровікін, мені здається, що це ставленник якраз групи Пригожина Кадирова. І це свідчення внутрішньої боротьби всередині Кремля і певних позицій, які цей дует, я їх називаю чефір вдвоєм, значить, займають позиції і посилюють свої позиції. І от Суровікін одне зі свідчень цього. Вони відкрито підтримали його призначення, є дані про те, що вони там з ним в контакті і так далі. Це, безумовно, загроза над Шойгу. Тобто це теоретично новий міністр оборони і там або керівник Генерального штабу, тобто над цим в очах Путіна проштрафившимся дуетом Герасимов Шойгу, це теж там певне наближення. Може в голові Путіна це ще і можливість перекласти і повісити собак на когось. Тобто тепер людина відповідає за все, і от можливо для Путіна це він ще й у вигляді такого собі громовідводу і його теж розглядає. Ну от я думаю, що такий набір. Ну і третє, з точки зору чисто військової, насправді це давно мало бути зроблено, тому що це був ідіотизм, те, що в них воно було все розпорошено, хтось там щось робить, хтось тут.
Очевидно, що операція будь-яка потребує і єдиноначалля, і певної централізації. Ну і вони напевно до неї прийшли. Але впевнений, що навколо цього є багато політичних ігор кремлівських і навколо кремлівських. Ну і звісно, я хочу обговорити з тобою ситуацію з такою масовною атакою цими іранськими дронами, реакцію на це Ізраїлю, реакцію нашої країни, яка ну фактично вже подання там Кулеба подав, да, президентові про розрив дипвідношень. Да. Щодо цієї ситуації, яка ну вона не змінила хід війни, але характер війни вона трохи змінила, принаймні останніми тижнями. Вона створила важель впливу на мирне населення. Отак можна сформулювати. І реально це інструмент терору. Ні, з точки зору військової вони не дуже придатні. Вони б'ють тільки по стаціонарних цілях. Їх використовують час від часу проти українських там складів, де зберігається боєкомплект, чи як росіяни думають, що він там зберігається. Однак в цілому він не дуже придатний. Він не може вразити Хаймарс, танк, будь-яку рухому ціль, тому що його швидкість не така висока, він програмується при вильоті. І тобто, якщо це умовно танк, то шансів, що він буде там же стояти, де він стояв на момент вильоту цього шахіду, ну вона невелика. І тому це він просто безмістовний. Це чисто інструмент терору немирного населення і громадян України і руйнування енергетичної інфраструктури. Саме так вони його і використовують. І безумовно це є виклик, повторюсь, для цивільних. Характер, результат війни він взагалі ніяк не може змінити. І характер бойових дій теж. А от для мирного населення це безумовно став таким елементом напруги і тиску на українське суспільство. Маємо реагувати. Я першим подав проект основу Верховну Раду і про розірвання дипвідносин з Іраном, і про введення санкцій, і так далі. Верховна Рада прийняла врешті-решт рішення. Я там є співавтором. І трішки інший текст. Однак головні пункти в ньому є. Таке доручення уряду розірвати дипвідносини, вводити санкції. І ну це правильна реакція, тому що у нас посольство Ірану в Києві знаходиться в 200 метрах від офісу президента. От я фізично кажу, в 200 метрах, напевно, найближче з усіх посольств, усіх іноземних країн, найближчим до офісу президента є посольство Ірану. Це дуже смішно, але не смішно. І що вони там роблять? Прокладають там ці цілі, визначають для шахідів. Тому, звичайно, що тут треба реагувати. Крім того, хочу нагадати, що в самому Ірані це режим. І ми з цим режимом маємо вже багато головного болю. Нагадаю, як збитий український літак Боїнг в січні 2020 року в небі над Тегераном російською зброєю. Це теж той самий іранський режим. І цей режим, який там вбиває сьогодні в Ірані дівчат, жінок за те, що вони пісню не ту співають, чи вдягаються не так. І там всередині самого Ірану величезні заворушення відбуваються, і люди хочуть свободи. Ну тобто тут Україна має просто стати однозначно на сторону добра. А в даному випадку Іран це частина цієї вісі зла, яка вбиває Україну і працює разом з Путіним. Тому тут має бути максимально жорстка дипломатична політична реакція. Нарешті ми її спромоглися зайняти. Ну, слухай, ось на відміну від нас, Ізраїль, ну, принаймні публічно, офіційно не хоче ставати відкрито на сторону добра. І чому я про Ізраїль згадав? Ну, зрозуміло, що Іран – це головний ворог регіональний Ізраїлю. Ця країна, яка погрожує Ізраїлю знищенням, і це є офіційною навіть метою існування Ірану, як країни такої збоченої, так? Чому і як взагалі відбувається зараз? Чи змінилося щось у стосунках з Ізраїлем через те, що в нас з'явився спільний ворог в обличчі Ірану? Воно зближає. Спільний ворог завжди зближає, тому ми бачимо певні сигнали від окремих членів уряду Ізраїлю. Сподіваюся, що Ізраїль все-таки займе чітку, зрозумілу позицію. Тут теж треба розуміти, я не в ролі ніяк адвоката, я хочу побачити від Ізраїлю іншу позицію. Але треба зрозуміти, що коли Ізраїль виносив резолюції ООН і піднімав питання Ірану, Україна не завжди займала чітку позицію. І Україна, це наша так багаторічна гра в багатовекторність.
Ми трішечки цим загралися, і треба всьому цьому ставити крапку, бути частиною вільного світу, мати ці принципи і казати там. Ну, у нас до сих пір сидить посол в Мінську. Ну, український посол сидить в Мінську, і ми маємо дипвідносини з Лукашенко. Я не можу зрозуміти це. Ну просто не можу. Тобто, будувати нам треба відносини з білоруською опозицією, не знаю, з полком Каліновського, білоруськими добровольцями, які воюють за Україну. Ну точно ж не з Лукашенка. Ну тут же все. Це просто окупована Білорусь окупована, і це окупаційний режим. Це перше. Друге, нам треба самим, в тому числі в таких питаннях, як Ізраїль і по Ірану, і це займати максимально чітку жорстку позицію. Сподіваюся, що інші країни, на кшталт Ізраїлю, теж будуть займати таку позицію. Погоджую, що зараз оця іранська атака, як будь-яка неприємність, вона дає все таки певні можливості. От зараз у нас є можливість зблизитись з Ізраїлем, отримати від нього допомогу. Ізраїль добре розуміється на іранських військових технологіях, тобто реально тут може нам допомогти. І взагалі Ізраїль мають розвинуту армію, військові технології. От тому якраз це дуже правильний для нас момент використати його. І сподіваюся, що Ізраїль теж перестане грати в багатовекторність і там якось дивитись на Путіна, а займе чітку зрозумілу позицію, бо Ізраїль країна демократична. Всі цінності наші в нас однакові, ми їх розділяємо. Путінська Росія це країна, ну просто анти все. От просто анти все. Тому вільний світ має єднатися. Я є палким прихильником цього. Ну просто я знаєш, як один знайомий мій ізраїльський політик сказав, що в нас демократія, але трохи хвора демократія, і там знову ж вибори, да, позачергові вибори в Ізраїлі. У них часто, да. Так, і Нетаньягу цей, ну давайте відверто скажемо, ну майже друг Путіна, який 8 разів на рік до нього їздив там, і цю георгіївську стрічку одягав, і всіляко хотів сподобатися, але зрештою, що Ізраїль має? Загравав, ну і там є внутрішньополітична причина для всіх цих загравань. Це величезна кількість російськомовних громадян, які продовжують дивитися, і, на жаль, частина з них російську пропаганду. Тобто Росія має важелі впливу на них, і це вже створює політичний важель для Росії. І теж і в цьому питанні, мені здається, Ізраїль має щонайшвидше зупиняти цю пропаганду, яка просто руйнує ці цінності, які важливі для держави Ізраїль. Тому сподіваюся, що вони будуть переходити до такої чіткої жорсткої позиції. Ну, я знаю, що ти дуже цікавишся ситуацією в Білорусі. Ти абсолютно тверезо описав її, яка станом на зараз, так? Але ось перспективи. Ми ж розуміємо, що там є певне протиріччя між всередині білоруської опозиції. Вони один одного не дуже, вони один одного компромат збирають, вони пам'ятають. Ну, знаєш, так насправді так і з Чечнею так само, там теж є такі чинники, так? Що з цим робити? Як Україні? І вони одночасно всі прагнуть контактів з українською владою, з Україною. Тобто Україна як таке тяжіння, да, так, для них. Тобто і тут абсолютно природно якусь політику виробити, відпрацювати, щоб Київ став тим для них, тим важелем, да, найпотужнішим, який допоможе їм повернути незалежність, свергнути ці режими. Там. Тобто, от є в тебе таке глобальне бачення цих процесів, що б ми мали зробити для руйнування Росії, зрештою, як такої єдиної нібито держави, насправді це навіть не федерація, а просто така тюрма народів, в принципі. Абсолютно. Ну, давай дві частини. Перша — Білорусь. Дійсно, давно займаюсь. Можу сказати, що я більше 2 років звертався про те, що, скільки це було, 1,5, виходить, роки з моменту спроби революції в Білорусі, придушення її Лукашенком за допомогою Путіна і вторгненням Росії в Україну. Це 1,5 роки між цими подіями. І всі ці 1,5 роки я казав про те, що будь ласка, давайте розривати відносини, давайте розуміти, що звідти йде небезпека, давайте укріплювати північний кордон. Тому що Лукашенко вже повністю путінська маріонетка, і це для нас точно буде мати безпекові наслідки. Ну, на жаль, так все і відбулося. На жаль, до сих пір є якесь таке
ну, бажання позагравати з Лукашенко, все якби не штовхнути його на крайнощі. Хоча треба розуміти, що від нас вже тут нічого не залежить. Він повністю залежний від Путіна. Він сам буде намагатися вистрибнути з цієї війни, не тому, що він хоче допомогти Україні, а тому, що він дуже боїться. І Мгм. він боїться надати наказ білоруській армії, тому що він розуміє і більш-менш розуміє її стан, що вона нічого реально не змінить, а він стане ну точно вже йому ніколи. Я думаю, і так йому ніколи не відпетлять, але він ще на щось сподівається. А нам треба не дати йому навіть таких сподівань. Тому вважаю, що як я вже сказав, що маємо ну нарешті зайняти саму жорстку позицію до Білорусі, а до Лукашенківського режиму в Білорусі. А навпаки, простягнути руку білоруській опозиції і білоруським добровольцям, які сьогодні воюють за Україну. От буквально тільки що в мене там була зустріч велика. Наше міжфракційне об'єднання за демократичну Білорусь розширюється. До нас доєднуються нарешті депутати від правлячої партії, причому такі депутати визначальні в сфері міжнародної політики. Це там Вадим Галайчук, який міжнародний секретар «Слуги народу», Марія Мєзінцева, яка очолює делегацію в ПАРЄ, Микита Потураєв, який очолює делегацію в ОБСЄ, Ігор Чернів, який очолює делегацію в парламентській асамблеї НАТО. Ну тобто, реально знакові колеги, і ми дуже раді цьому, і ми, значить, розширюємося. І ми мали зустріч з представниками полка Калиновського, і отут маємо надавати йому усіляку підтримку. А Україна часом, на жаль, якісь так дивні рішення. Наприклад, у нас зараз Кабінет міністрів прийняв рішення, що грошова допомога родинам загиблих не розповсюджується на громадян Росії і Білорусі. Якраз я хотів тобі про це розказати, ти вже Да. знаєш Да, це. я знаю це, звичайно, і до мене одразу звернулися білоруські добровольці. Зараз ми робимо відповідні звернення. Ну, якесь дуже дивне, абсолютно неправильне рішення, замість того, щоб навпаки долучати і це, а ми якби такі абсолютно жест ну, недоброї волі і негарний робимо. Тому тут треба працювати, будемо такі речі виправляти. Впевнений, що ми зможемо це зробити. І повністю з тобою погоджуюсь. Поки Білорусь окупована Росією, а Білорусь сьогодні окупована Росією, і ми реєструємо відповідний проект рішення Верховної Ради. До речі, так от, поки Білорусь окупована Росією, ніякого спокою нам не буде з півночі. Тому ця давня теза і формула за нашу і вашу вольність, тобто Польща, Литва, Білорусь, Україна. Жодна з цих країн, коли вона ну якщо одна з цих країн не вільна, то це створює загрозу для всіх інших, і це абсолютно є факт. Тому наше завдання, слава Богу, Польща, Литва вільні, Україна вільна і вже очевидно, що свою волю виборе і захистить. Значить, наше завдання звільнити Білорусь від російської окупації і путінських гауляйтерів там, ну в особі Лукашенка. Ось я думаю, знаєш, як то кажуть, що Крим це ну якби таке яйце Кащея, так і це ну для Путіна така собі штука. Але існує ще Чечня. Це вже вона ніби в складі Російського рейху. Насправді ніколи Чечня туди не входила. Перше, друге, Єльцин підписав договор з незалежною державою Чеченської Республіки Ічкерія, з її президентом Асланом Масхадом, якого вони потім убили, як і Джохара Дудаєва. Тобто там було порушення перед другим нападом, другою війною, порушено все, як у Будапештський меморандум. Тобто, в принципі, договор вже їм не був потрібен, вони вирішили знищити і влаштувати геноцид. Нарешті Верховна Рада України там переважною більшістю дуже класно визнали і геноцид чеченців протягом цих війн двох, і потім і те, що Чечня є окупованою тимчасово територією, але здається, там в цій постанові немає визнання як держави Ічкерії. Як це може щось неправильно трактую? Ні, ти все правильно. Ти все правильно абсолютно назвав речі. Давай я прокоментую це. Не маю часу очолювати об'єднання за вільний Кавказ. Ми його створили. Вважаю, що деімперіалізація Росії саме на Кавказі має розпочатися. І дійсно, чеченці, ну от ми зараз воюємо з Росією, і ми 40-мільйонна країна, і нам допомагає весь вільний світ. Може, десь більше допомагає, десь менше, але допомагає. І нам складно.
А 1 мільйон чеченців фактично без жодної зовнішньої підтримки, ну їм було надскладно, і вони воювали роками. І першу війну виграли, і фактично, і звичайно, що ця країна виборола свою незалежність. І в мене теж нема сумніву, що це незалежна держава, окупована Російською Федерацією. Відповідний проект постанови я подав в Верховну Раду ще влітку. На жаль, він до сих пір не прийнятий, але нарешті, на щастя, Верховна Рада прийняла дуже важливий, я вважаю, історичний документ, яким визнає Ічкерію окупованою Росією. Там, звичайно, виникають певні питання. Тобто, ми визнали окупованою Росією Ічкерію, але при цьому там немає чіткого пункту, що Ічкерія це незалежна держава. Тоді виникає питання: ну Росія окупувала саму частину Росії, то певне логічне тут є проблеми. Ну але краще це вже це величезний крок вперед. Визнав геноцид чеченського народу. До речі, також я подав проект рішення про визнання геноциду черкеського народу. Це ще одна історія середини 19 століття. Фактично, напевно, перший такий геноцид суть модернової історії взагалі в світі, який був здійснений в Європі, так точно здійснений, і це треба теж визнавати. Тому це суттєвий крок вперед. А це нарешті простягнута рука до ічкерійців, до Ічкерії, до чеченців з тим, що Україна визнає їхню боротьбу і готова підтримувати. Ну і звичайно, це дуже болючий удар для Росії. Дуже болючий. Той факт, що до сих пір не Росія, вона любить це коментувати. Оцей Кадиров любить це коментувати. А на цю тему повна тиша. Повна. Дивно. Це свідчення. Дуже дивна, дуже незвична. Це свідчення того, що це дуже болюча для них тема, і вони все намагаються. Вони спеціально не коментують, щоб навіть не допомагати цій новині жити, щоб не просто їхнє завдання, просто зробити вигляд, що нічого не було, тому що вони розуміють, вони дуже цього бояться, і вони розуміють, наскільки це серйозно і потужно, і тому вони намагаються це зам'яти. І тому дякую тобі, що ти цю тему піднімаєш. Тому що ми не дали зам'яти цю тему, а навпаки говорили про неї, і щоб це почули чеченці, щоб це почув Кавказ, що Україна збагнула свою історичну роль. Так склалося, це вже не наш вибір. Так склалося, що цей вибір за нас зробив Путін, але тепер ми не маємо просто перемогти і захистити свою волю. Це вже не підходить. Ми маємо просто зруйнувати цю імперію і звільнити ці народи. І тільки коли ця імперія буде зруйнована, а ці народи будуть звільнені, тільки тоді і нам, і на всьому континенті ми зможемо нормально жити. Без цього це буде постійна загроза, постійна. А як ти думаєш, чи може це перерости в системну політику? Ну, наприклад, наступний крок, я фантазую просто. Виступ там прем'єр-міністра в вигнанні Ахмеда Закаєва в Верховній Раді, бо він не вилізає з України, він постійно з бійцями. Ну, я знаю, це теж, напевно, знаєш. Да? Кількість чеченських бійців з Європи, а там постійно росте. Я, звісно, її не знаю, але в Європі 300 тисяч як мінімум чеченців вигнані, і серед них є, вони бойові люди, такі вони свою країну дуже люблять, дуже ненавидять цих манкуртів кадирівців. Да. Крім того, можна було б розширити цю справу. Ну, наприклад, є представники Татарстану, дисиденти. Там немає уряду, але є організації, так, які можуть стати урядами, принаймні, як, наприклад, я не порівнюю Солідарність в Польщі, да? Тобто організація, яка стала фактично потім урядом. Тобто це теж можна розвивати і впливати. Чи має Україна стати таким центром тяжіння народів, які хочуть звільнитися від Росії, бо допоки ці всі зібрання відбувалося в Польщі, в Празі. Я не кажу, що обов'язково в Україні це фізично має відбуватися, так? Зустрічі такі, війна, зрозуміло. Але, в принципі, Україна має задавати тренди в цьому. Тобто майбутнє не дати росіянам, цим ліберальним так званим, просунути свою повістку, що не чіпайте Росію. Вона хороша, просто Путін поганий, а так залиште ядерну зброю, не чіпайте нас, якось домовимося, вибачимося перед українцями. Ні, у нас має бути інша якась концепція. Я думаю, що вона в голові є в твоїй. Я погоджуюсь з тобою з кожним словом сказаним, і саме так я вважаю, як я вже почав говорити, я вважаю, що поки держава, Російська імперія існує,
А вона може по-різному називатися: Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація. Суть не міняється. Поки не відбулася деімперіалізація Росії, нам не буде спокою нікому, українцям, кримським татарам, чеченцям, ну дагестанцям, називай будь-який народ, які ну і Балтійським країнам, і Польщі, і всім іншим, да й в принципі світові не буде спокою. Тому ми маємо, я вважаю, що ця імперія має бути зруйнована. І історично я тебе породив, я тебе вб'ю. Якоюсь мірою ця імперія була породжена українцями, тому що українці доклалися до будівництва цієї імперії колись, і це теж є правда. Однак, ну все, тобто вона перетворилася в суцільну імперію зла, і вона не має більше існувати. До речі, я скажу тобі, що і для самих росіян це єдиний вихід. Вони теж ніколи не зможуть жити нормально, поки оця імперськість не буде з них випалена. І от як Німеччина пройшла денацифікацію, от пройшла Німеччина денацифікацію, і це стала успішна, поважна країна, багата, заможна, потужна і так далі. А без цього вона не могла бути. Так само Росія, вона не може. От поки вона не пройде цю деімперіалізацію, то вона для себе небезпечна, ну це їхні проблеми, і для всіх навколо. Тому ми маємо тільки так. І якщо на нас, як на Україну, така вже історична роль впала путінською цією агресією, то ми маємо її гідно пронести і зреалізувати, і допомогти всім цим народам, які сьогодні є підкорені Росією, звільнитися від цього монстра. Ти виступав, така промова була дуже потужна англійською мовою на сесії ПАРЄ, і зрештою там Росія визнана країною-терористом. Як ти думаєш, чому, ну от прогнозують, що наступним кроком буде визнання Європейським парламентом Росії країною або режимом терористом, неважливо, суть не змінюється, в принципі, від слів. Чому так повільно це рухається? Вже і обстріли цивільних об'єктів, і катування, вбивства, геноцид тощо. Чому світ так боїться назвати чорне чорним остаточно, а біле білим? Декілька причин. Перша інерція. Є інерція того, що Росія велика держава і багато чого може собі дозволити. Член Радбезу ООН, має ядерну зброю, має найбільшу територію в світі, історичні, має це Російська імперія, яка фактично контролювала ну там величезну частину Євразії і так далі. Це створює певний історичний такий інерцію. Ну і крім того, ну якщо там ядерна зброя, то це не інерція, а конкретні речі зрозумілі. Або інструмент Радбезу ООН, теж абсолютно зрозумілий інструмент, який Росія активно використовує. Ми маємо з цим боротися. І от та резолюція ПАРЄ, яку ти згадав, вона дуже важлива в цьому сенсі, тому що ми одночасно там визнаємо російський режим терористичним, і вже після цього естонський парламент прийняв відповідне рішення, а до навіть цього литовський парламент прийняв відповідне рішення. Я сподіваюся, що далі це буде крокувати, тобто і польський парламент, і далі ми будемо рухатись. Це перше. Друге, це те, що вперше на такому високому міжнародному рівні поставлено під сумнів сам факт перебування Росії у складі Радбезу ООН, тому що ну вона абсолютно незаконно там його займає це місце. Її немає в статуті ООН. Просто її немає там. І ніякому Радбезі вона не має бути. Її в ООН не має бути, тому що вона ніколи в ООН не входила. На відміну від України, яка входила в ООН, то Росія ніколи не входила в ООН. Так. І це просто явочним порядком. Вони там зайняли це місце Радянського Союзу і все. Але ну це безумовно рано чи пізно треба припиняти. Це не припиниться сьогодні, однак це теж треба визнавати. Однак в новій системі міжнародної безпеки, яка буде будуватися після цієї війни, а вона точно буде будуватися, тому що ця війна показала, що нинішня система міжнародної безпеки вона просто не працює. Так от в цій новій системі Росія не має отримати жодної спеціальної ролі, абсолютно жодної. І тому ця резолюція ПАРЄ не настільки важливою. Сподіваюся, що вона стане великим поштовхом, як я вже сказав, вже інші парламенти почали це робити, і що це дійде і до Сполучених Штатів Америки. Бо ми бачимо, що американська адміністрація
не хоче йти на цей крок, тому що фактично він буде означати вже розрив будь-яких зв'язків з Росією. Думаю, що головна причина цьому це ядерна зброя, і що тут вони хочуть залишити ці канали комунікації. Я думаю, що навіть після визнання ці канали комунікації насправді залишаться. Я теж так. Тому нам все одно треба на це тиснути. Ну, рішення будуть приймати вони. Однак ця резолюція допоможе тій частині американського політикуму, яка вже готова це робити. А там є відповідні резолюції, подані і в Сенат, і в Конгрес. Тому сподіваємось на прийняття відповідних рішень. До речі, ти не питав мене, якщо можна, я одну тему підійму сам. Так, звісно, обов'язково. Ми з тобою говорили про те, що нам треба зайняти певні принципи, і сказати, що от ми не граємось більше ніяку багатовекторність. Є вільний світ, і ми його передовий отряд. Отак маємо бути себе відчувати. Я наведу це на прикладі ще однієї історії. Ця історія називається Косово. Тому що це теж країна, Дякую, що згадав. Тому що це важлива тема. Я точно так же питав проект. Абсолютно. Це не питання зараз про Косово, при тому, що воно заслуговує. Косово – одна з країн, які ввели всі можливі санкції проти Росії. А я не скажу, що вони для Росії дуже болючі, ні. Але це символічно. Тобто вони встали повністю питання принципів, знову ж таки. Це питання принципу. Ця країна, це є країна. Вони вибороли свою незалежність. Проти косоварів відбувався геноцид, організований Слободаном Мілошевичем. Вони дуже важкою ціною домоглися незалежності. Всі країни, які є нашими союзниками, майже всі, їх визнали. Там є декілька винятків, пов'язаних з їхньою внутрішньополітичною ситуацією. А так, США, Великобританія, Франція, Німеччина, 21 з 27 країн Євросоюзу. Тобто, якщо взяти мапу світу і країни, які визнали Косово, і накласти на мапу світу країни, які підтримують Україну, це ті самі країни, абсолютно ті самі. І ті самі країни не визнають: Росія, Іран, Північна Корея, Венесуела. Все, воно не визнає. І тому я вважаю, що ми маємо нарешті зробити цей крок. І нас нічого, до 24 лютого ще могла бути якісь там зауваження, щоб Росія не використала прецедент, Крим, Донбас. Але все, після 24 лютого нема ніяких прецедентів. У нас відкрита, всім світом визнана агресія. І тому треба припиняти. І от ці принципи мають бути для нас дороговказом в усьому. Колеги наші підтримують, маємо ми підтримати. Ми бачимо, що ця країна заслуговує. Значить, заслуговує. Не треба шукати, а чому, а ні, а може серби. Не треба гратися в ці речі. Все, я вважаю, що Україна, наша історична роль після 24 лютого змінюється. Ми ніколи вже не зможемо жити «моя хата з краю». Цей принцип, це завжди було в Україні боротьба двох принципів. Гречкосії і козаки. Моя хата з краю, і навпаки оцього нести світло вперед. Ми багато років там жили за принципом реально гречкосіїв і хата з краю. Хтось сподівався, що це спрацює, і нас ніхто не буде чіпати. Не спрацювало. Нема сенсу навіть вже сперечатися, просто можна визнати, що це не спрацювало. Тому ми сьогодні реально ті козаки і лицарі, які несуть це світло в цій частині світу точно, і ми маємо на цьому будувати всю свою політику, і тоді до нас будуть, як ти правильно сказав, ми стаємо точкою тяжіння, магнитом, регіональним лідером. Це змінить нашу історичну роль і наше майбутнє. До речі, я зауважу, Олексію, дякую, що ти розповівся це, згадав. Я згадаю ще про таке, що багато політиків ізраїльських, таких не дуже принципових, там з принциповими політиками не дуже добре, в принципі, як і може бути в інших країнах, але вони згадують завжди, що Україна не голосувала за резолюцію на підтримку Ізраїлю. Вони цим спекулюють зараз, кажуть, а що, вони за нас не голосували тоді, там, рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, 4, так? І ми, не зобов'язані. Хоча це така фейкова позиція, бо ситуація суттєво змінилася, і взагалі тут на кону вже існування взагалі вільного світу, і Ізраїля в тому числі. І Ірану не можна давати розвиватися в воєнному плані, так? І крім того, що це вісь зла, вона визначилася чітко, так? Це Росія так звана,
Це Іран, це Китай, і це ну КНДР це як частина Китаю. Просто вони не окремі ігроки, нам гравці, на мій погляд. І ось інші мовчать, але Росія від імені осі зла, ти вже згадав, шантажує ядерною зброєю. Тактичною, теоретичною, фактичною, стратегічною, будь-якою. Да, да. Ти дуже досвідчена людина, ти можеш перекладати, аналізувати, перекладати з дипломатичного, з західної мови дипломатичної на мову нормальну, таку, що, на твій погляд, що пообіцяли Путіну, колективний Захід, колективний там НАТО, Америка, це ж єдина 100% позиція, щоб там Макрон не казав, Франція завжди в НАТО там стояла осторонь трохи, загравали завжди з Радянським Союзом, то що Бог з ними. Ось це їхня доля така. Яку фактично відповідь може отримати російська армія, Путін на спробу? А дехто каже, що це депортація населення, це спроба там створити плацдарм для і просто вдарити якось там тактичною ядерною зброєю, зруйнувати щось. Коли цей Суровікін каже, що Україна буде воювати там в конвенційний спосіб, це він лише про свої плани може таким чином розповідати. Ось як все це ситуація, це ж головне, в принципі, про що всі думають, що це такий Рубікон, да, перед яким світ стоїть. Хоче він це бачити, не хоче, але так є, в принципі. Так і є, і ми стоїмо на порозі, реально дуже серйозно, на порозі. У нас цей виклик вже є. Тепер питання, яким чином вся ситуація буде розвиватися. Я тобі скажу, давай, по-перше, я знаю, що сигнали певні, і США це прямо каже, що вони передають їх. Я також чую, коли там говорить колишній, наприклад, директор ЦРУ, там генерал Петріус, то колишніх директорів ЦРУ не буває, і просто так він там щось не розповідає. Знаєте, що дідусь там на завалянці щось сів і розповідає. Коли він каже, що ми там зруйнуємо, наприклад, знищимо, чи Ходжес там, коли каже, знищимо там Чорноморський флот у відповідь, чи щось таке, я думаю, що це безумовно є сигналом. І вже не тільки люди колишні, а Жозеп Борель сказав теж дуже жорстко. До речі, взагалі я хочу відзначити, яка Борель – це очільник європейської дипломатії, який великий шлях він пройшов особисто. Так, особисто, я дуже здивований. Да, це дуже серйозно. Тобто з людини Іспанія ніколи не була такою країною, скажімо, яструбом, і достатньо далеко від Росії. А зазвичай ми звикли, тобто чим країни ближче до Росії, чим вони цей смердне на себе подих російський краще відчувають, тим їм все ясніше. А чим далі, то їх там все якось там Лев Толстой, Достоєвський і таке інше. Тобто воно якось розмивається. А Іспанія з європейських країн сама далека, да, майже. Ні, ще є Португалія. Ще є Португалія, да. І тому це безумовно величезний просто прогрес і зміни, які я бачу, коли Борель говорить дуже жорстко. І він же дипломат все-таки, але він говорить дуже жорстко, що реакція буде це цілковите, треба буде знищення російської армії на території України. І абсолютно правильна позиція. Тому думаю, що такі сигнали Росії дані. Тепер, і це дуже важливо, я вважаю, що є дві речі, якими те, що Путін готовий застосувати ядерну зброю, я думаю, ні в тебе, ні в мене не викликає жодних сумнівів. Тобто, з точки зору моральної, з точки зору яка мораль? Та він маньяк. Да, тобто це просто маньяк, який готовий йти до самого кінця. Ядерна зброя – це його останній аргумент. Тому стримати його можуть тільки дві речі. А в історію про те, що коли він надасть такий наказ, його вб'ють там в бункері, воно може бути, а може і не бути. І я точно не хочу цього перевіряти. Тому наше завдання зробити так, щоб такий наказ він ніколи не віддав. Значить, тому бачу два важелі. Перший – це військовий чіткий сигнал, що буде, яка розплата буде Росії за це. Те, що за тактичну зброю, за використання тактичної зброї Захід не почне ядерну війну, це точно. Однак Заходу це і не потрібно. НАТО в змозі конвенційними засобами, ракети, флот, авіація, знищити російську армію просто повністю на окупованих територіях, і це просто знищить російський режим. Тому це дуже важливо. Тут є нюанс,
що вважають приводом для такої атаки. Ну, от, наприклад, Угу. бо Путін не зробить це раз і полетіла бомба. Не дай Боже, я взагалі вірю там. Ну я не вірю, я сподіваюся, що цього не буде. А вірю, що треба працювати, щоб цього не було. Тобто, я думаю, що механізм може бути такий: кроки. Перший крок Путіна це буде випробування ядерної зброї десь на території Росії. Ти нагадаєш, таких випробувань не було за всю історію Російської Федерації. Останній раз це Радянський Союз робив в 90-му році. Давно. Друге, це певний ультиматум Україні. Путін він обсест англійською мовою, тобто він якби цей божевільний щодо історії. Ну в нього повне викривлено це. Однак він там очевидно начитався якихось конспірологічних книжок. І оця в нього Потсдамський цей він згадував вже в цьому своєму виступі Хіросіму і Нагасакі. І перед тим як була атака по Японії імператорській, тільки для всіх нагадую, що Японія почала війну і напала. Ну тобто це різні історії. Однак він її згадав, а перед цим був Потсдамський ультиматум, коли США, Великобританія і Китай дали ультиматум Японії. Ну тоді ще не було відомо про ядерну зброю, але ультиматум був: складайте зброю зараз або буде гірше. Значить, вони не склали, ну і стало гірше. Я думаю, що Путін тоді точно в його голові це якийсь ультиматум. Крок номер 2 Україні і світу. Крок номер 3 це демонстраційний удар десь там в територіальних водах Чорного моря, де ще навіть без жертв. Ну і вже тільки крок номер 4 це використання з жертвами, де я навіть не хочу зараз це коментувати. Сподіваюся, що ми до цього ніколи не дійдемо. Так ось питання в тому, Захід відреагує. Я вважаю, що вже на третій крок точно треба реагувати. Тобто на демонстраційне використання ядерної зброї вже має бути оця сама жорстка відповідь. Ну і я би хотів її побачити і на ультиматум теж, щоб він навіть і не думав собі це. Однак, чи готовий до цього Захід, я не знаю. Очевидно, що точаться дискусії, очевидно, що є різні позиції. І тут сподіваюся, що все-таки вони займуть саму жорстку позицію, тому що Путін розуміє тільки силу. Абсолютно. Другий важель є все ж таки ще є дипломатичний важель, він теж має бути використаний, але це вже не про вільний світ. Вільний світ має звернутися до таких країн, як Індія, Китай, інші країни. І вони, тому що при тому всьому, що і Китай якби типу нейтралітет, але так підмігуючи Росії, не в інтересах Китаю ядерна війна, не в інтересах Китаю, як вже існуючої ядерної держави, розповсюдження ядерної зброї. Тому що треба розуміти, що навіть демонстраційний удар Росії десь там, і навіть ультиматум, призведе до початку гонки ядерних озброєнь в світі. Всі інші країни світу від цього секунди будуть знати, що свою безпеку вони будуть мати тільки тоді, коли в них є ядерна зброя, як зброя стримування. Нічого інше їх не забезпечить їхню безпеку. Тому, як тільки Путін це зробить, через 20 років, не дай Боже, він це зробить, я ще раз повторюю, через 20 років в світі будуть десятки ядерних країн. І рано чи пізно воно десь полихне. Латинська Америка, Азія, Африка, я не знаю де, але десь полихне. Тому не в інтересах ані Китаю, ані інших всіх гравців, крім цього божевільного Путіна, щоб таке відбулося. Тому тут треба залучати їх, і вони мають дати чіткий сигнал Путіну, що навіть для них це червона лінія, що вони розірвуть всі відносини, що після того він стає повним вигнанцем. І от тоді, маючи ці два важеля, дипломатичний і, що більш важливе, це мілітарний, це стримує Путіна від цього. Він має розуміти, що це просто для нього суїцид. Все. Ну, це чітко сказано, і будемо сподіватися, що Сполучені Штати ведуть перемовини. Хоча сам Байден вже сказав, що йому немає про що говорити з Путіним. Тобто для Байдена він вже людина така негідна. Кончена. Да. До речі, ми ж згадаємо, що перший назвав Путіна касапом саме Байден в Варшаві. Він сказав м'ясник. М'ясник – це є касап. Да. Тобто він офіційно запровадив це слово в простір медійний. Слухай, що ти думаєш щодо таких людей, як Ілон Маск? Ніби людина не стара, просунута, така собі вся крута, така імпозантна, а маячню несе, як якийсь російський губернатор. Просто соромно читати його. Це правда. Знаєш, в мене є такий жартівливий відповідь, що вчені розгадали тайну посмішки Мони Лізи. Вона просто дура.
От Це просто от все неожиданний анекдот. Так. да. Тому це, я думаю, перша відповідь. Ну, очевидно, що Ілон Маск не просто дурак. Ілон Маск це така, знаєш, він мені кого нагадує? Оцей не дивиться вгору, оцей фільм. Я не знаю, Абсолютно чи ти копія дивився його? просто, да. Копія оцього персонажа, да, оцього мільярдера, який, начебто, дуже розумний, який очевидно робить круті речі, але при цьому, врешті-решт, ну якби в цьому фільмі він веде землю до знищення цілої планети. Тому от Маск такого персонаж такого типу. Очевидно, що це дуже розумна людина, що це крутий бізнесмен, антрепренер, як кажуть там французькою, англійською мовою такий вислів слово таке. Однак, очевидно, що в нього бізнес попереду всього. Бізнес, гроші. Якщо б, ну, в принципі, тут за це критикувати бізнесмена не варто. Тобто бізнесмен є бізнесмен. Однак, нащо тоді ти лізеш в геополітику? Цього я не можу зрозуміти. Ну, він, мені здається, від того, що він мультимільярдер, він вже себе відчув, що він може, напевно, і на футбольне поле зайти, повчити, як грати, і замість лікаря встати десь, взяти скальпель. Ну, тому що він мультимільярдер. Ну, так не працює в світі. Тому що ти мультимільярдер, ти не стаєш, ти не отримуєш розуміння і лізеш в Україну, про яку ти взагалі нічого не знаєш. Я ж думаю, що він ніколи тут не був. Я не знаю, у всякому разі, щоб він в своєму житті тут відвідував цю частину світу. Тут нащо ти в це лізеш, в принципі? Тому я думаю, що це просто прояв того, що і нам не треба робити ікони ні з кого. І треба розуміти, що в кожної людини є своя межа компетенції. Ілон Маск точно вийшов за неї, коментуючи все це. Історія з старлінками дивна. Тобто я йому вдячний за те, що він як підприємець ці старлінки вигадав, тому що він їх вигадав, Так. їх не існувало. Якщо б не він, їх би сьогодні би українським військовим було б набагато складніше. Я йому за це вдячний. Однак, коли він починає з цього робити якісь там шоу, не треба нам шоу, і ми не побираємось, вибачте, і ми не жебраки. Якщо ти не хочеш, то будь ласка, я, наприклад, теж купував старлінки і дарував військовим. Я кожен місяць сплачую абонплату. По-перше, я платив за ці старлінки, ніхто нічого не дарував, ні Ілон Маск, ніхто інший. А по-друге, я плачу абонплату сьогодні. Знаю, що так дуже багато хто робить. І він навіть, мені здається, в останньому своєму цьому пості, в одному з останніх, він сказав, що з 25 тисяч старлінків, мені здається, така цифра, яка є в Україні, він оплачує 11 тисяч, щось таке він назвав цифру. Тобто більшу частину і так оплачує не він. А тоді будемо оплачувати всі. І це не є якісь, і це не є якісь для нас неймовірні кошти. Це, знаєш, я думаю, ми Олексій, зробимо це. Це, знаєш, навіть не про кошти. Це він трохи, йому варто трохи, може, там посидіти, спокійно подумати. Тобто репутація дорожче коштує за таку позицію, да, стосовно України. Ну, це дно, насправді. Він взагалі геній, він, до речі, дуже крутий. Я вважав його геніальним маркетологом. Зараз він робить вже навіть з такої цинічної точки зору велику помилку. Замість того, щоб збудувати тут історію такого свого успіху і соціальний капітал величезний допомогою Україні набути, він все це розмінює і показує себе абсолютно з іншого. Тобто він все це злив, невідомо заради чого. Не знаю, цієї розмови про... Я ж Бремер не міг просто вигадати, що йому Маск сказав, що він розмовляв з Путіним. Я не вірю в це. Що це людина просто, це нормальна, адекватна людина. Так, знаєш, я там маю 25 років якогось стажу, життєвого, ти маєш свій стаж. Ми не можемо в якийсь день просто збожеволіти і прийти і вигадати якусь фігню, такого типу. Тобто це неможливо. Значить, він щось таке казав, а значить, можливо, ця розмова була. Це історія, яка показова з багатьох точок зору. Бог з ними з усіма. Зрештою, це нам вирішувати, що робити в своїй країні. І, в принципі, ми, як і знаєш, так завжди рефлексуємо на все. А зараз Україна грає першу скрипку, в принципі, у світі. І нам допомагають, і дякуємо, що допомагають. Ось, дивись. Ситуація з повітряним простором. Я розумію, що Путін зробив таку ставку на неї, так? Тобто, зруйнувати Україну, зрозуміло, там економічно, енергетично. І, тобто, ми тут, армія втікає, всі в паніці, там. Він цього не досягне ніколи, але
Як ти прогнозуєш, який може бути наступний крок? Або наступний крок з боку наших партнерів і нас? Тобто ми станемо не всі ракети збити не можна, але більшість ракет збивати. Якось ця проблема, яка висіла всю війну, майже всю війну над Британією, так, ту війну, як її можна вирішити в нашому випадку, в нашому стані і в наш час? Ну, по-перше, я хочу тобі сказати, хоча нам дуже боляче всі ці атаки, і коли вбивають, і коли це особливо ця пара, де жінка була вагітна, ну це жах. Все. Однак, якщо ми подивимось так холодно, то насправді вже Україна збиває більшу частину ракет, і Україна вже збиває більшу частину шахідів цих дронів. Та просто частина долітає, але треба розуміти, що немає такого ППО в світі, яке б здатне захистити на 100%. Його просто не існує. Тому ми вже дуже суттєвий шлях пройшли. І наші ППОшники, як і все ЗСУ, це просто неймовірні, ну просто фантастично. Наше завдання далі добуватися засобів для них, зброї, і ми будемо підвищувати. Тобто це не вирішиться одним. Пам'ятаєш, тоді в березні всі, от зараз нам хтось закриє небо. Ніхто. Ми сьогодні самі собі закрили майже небо. Ми вже близькі до цього. Ну, звичайно, що треба ще довести це до кінця. Для цього треба працювати на дипломатичному фронті інформаційному, щоб отримати це озброєння, і допомагати ЗСУ на волонтерському фронті, для того, щоб там наприклад, ми дуже активно допомагаємо ППО, і їм потрібні не тільки ракети, їм потрібні комп'ютери, їм потрібні авто. Бо там, наприклад, коли там один боєць збиває іглами, старими радянськими іглами, збиває 2 російські крилаті ракети. Це він робить, тому що в нього є пікап, на якому він може швидко під'їхати, тому що в нього є планшет, тому що в нього є Starlink, ну і так далі, зв'язок. Тобто це все дуже пов'язані речі. І ми фактично, ну, це багато волонтерів. Тобто наша якась краплинка в морі є наша, є інших, багато хто що зроблено для того, щоб наше ППО вийшло на інший рівень. І воно вийшло. І воно вже вийшло на інший рівень. Тому тут треба просто щепити зуби. А в цілому і просто триматися. А в цілому треба розуміти, що ми знали всі ці козирі Путіна. Ну, ми з тобою, мені здається, теж їх обговорювали. Зима, він її чекав, і для того, щоб влаштувати... Генерал Мороз у них такий є. Генерал Мороз, це найкращий російський генерал. Бо всі ці Шойгу, Герасимови, Суровікіни, ми бачимо. Це генерал відморозки, розумієш? Так, це, до речі, це генерал відморозки, а він розраховує на генерала Мороза, правда? І це ми знали. Друге, мобілізація. Ми теж це знали, що просто кинути побільше м'яса. Це теж ще його є аргумент. І є аргумент в нього ядерної зброї. От ми розібрали ядерну зброю. Ми розуміємо, що він вже вдався до цього використання аргументу наближаючоїся зими, і він вдався до аргументу мобілізації. Все, в нього немає більше аргументів. Він теж він зло, але він не злий чарівник. Він людина і обмежена людина дуже, і яка дуже багато помилок робить. І маньяк дійсно, який сам себе знищує, це точно. Тому я не бачу в нього більше козирів, а це означає, що нам треба просто щепити зуби і терпіти. Зима буде складною. Однак я думаю, от особисто я думаю, що вона буде кращою, ніж ми сьогодні цього боїмося. Слушна думка. І ти знаєш, я думаю, що і це добре, і не треба засуджувати людей, які жінки, особливо з дітьми, поїхали з України. Це ж Боже, в жодному разі. Це ж навпаки, це споживання електроенергії суттєво зменшилося. Це знімає напруги. Це їхні чоловіки, які сплять спокійно на фронті, чи на інформаційному фронті, чи на дипломатичному, чи на економічному фронті, розуміючи, що діти в безпеці. Звичайно, це абсолютно є нормально. Ну так, а нам з тобою небагато енергії потрібно, в нас вона і так є. Дякую. Я дуже дякую тобі, і я дуже радий був з тобою зустрітися в ефірі. Всім глядачам дякую. І, друзі, ми обов'язково переможемо. Перемога за нами. Ми тримаємо стрій і крокуємо до нашої перемоги. Олексій Гончаренко, народний депутат, друг телеканалу ОТР кримсько-татарського народу. Дякую вам за те, що дивитесь наш телеканал всюди, підтримуєте його. Нам важко, але все одно перемога буде за нами. Російський рейх буде зруйновано. Крим без Слава ЗСУ. До побачення. До побачення. Давай.